Підбуваємо інформаційні підсумки доби останнього робочого дня тижня. В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. Тож, про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Вимоги від учасників бойових дій. Звернулись до президента. Позачергова сесія – децентралізаційні питання. Проблеми Солотвинського солерудника – вирішення екологічних питань. Перехід на зимовий час. Переводимо годинники. Презентація видання «Патріотичні книжки». Минулої доби бойовики 17 разів порушили режим тиші, 4 рази застосувавши заборонене мінськими домовленостями озброєння. Один український військовий отримав поранення. Про це йдеться у зведенні прес-центру Об'єднаних сил. Бойовики вели прицільний вогонь з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Окупанти також обстрілювали українські опорні пункти на Маріупольському напрямку неподалік Павлополя та Широкіного. За даними розвідки, минулої доби знищено одного та поранено 5 бойовиків. Український режисер, політв'язень Кремля Олег Сінцов попросив опублікувати заповіт. Лист одному з українських видань передала його сестра Наталія Каплан. Сінцов заповідає екранізацію своїх робіт режисерці Євгенії Врадій. Також Сінцов призначив спадкоємцями своїх дітей – Аліну та Владислава. Нагадаю, 25 жовтня 2018 року політв'язень Сінцов став лауреатом правозахисної премії імені Сахарова. Він став першим в історії українцем, який здобув цю нагороду. На вручення премії, яке відбудеться 12 грудня, запросили його адвоката та сестру. Як повідомила сестра Сінцова, навіть після припинення голодування залишається загроза його смерті. У Закарпатській області учасники бойових дій на Сході отримали у власність 2384 земельні ділянки. З початку запровадження ініціативи про надання земельних ділянок учасникам АТО, Головне управління Держгеокадастру у Закарпатті та органи місцевого самоврядування регіону надали військовим 5129 дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення землі. На сьогодні у Закарпатті учасники АТО вже отримали у власність 1089 ділянок загальною площею 108 гектарів для ведення садівництва, 528 ділянок загальною площею 559 гектарів для ведення особистого селянського господарства, 692 ділянки загальною площею 49 гектарів для будівництва та обслуговування житлових будинків та господарських споруд і 75 ділянок загальною площею 4 гектара для індивідуального дачного будівництва. Про це повідомили в Головному управлінні Держгеокадастру Закарпатській області. Учасники бойових дій на Сході – Ужгорода, Виноградова та Іршавщини – написали звернення до президента, де виклали свої вимоги. Зокрема, розповіли про проблему з забезпеченням дровами родин, де є загиблий учасник АТО або ж з інвалідністю. Також відчувають учасники бойових дій нестачу медикаментів. Більше про ситуацію у сюжеті моїх колег. Звернення до президента та влади краю написали учасники бойових дій на Сході України. Останні мають кілька вимог. Найперший із них – це розташувати у Берегові військову частину. Було ними пообіщено, що там розташують у тій військовій частині один із підрозділів 128-ї бригади. Ми настаємо в тому, аби там розподілили стаціонарну військову частину, яка не виїжджать захищати наші рубежі на сході України. Якщо до кінця року частини там не буде, атовці обіцяють розмістити у місті добровольчий батальйон. На цьому вимоги не закінчуються. Кажуть, що проблем вистачає. Зокрема, відчувають нестачу медикаментів. За словами Василя Павлюка, на Іршавщині торік виділили 50 тисяч гривень, щоб військовики змогли придбати ліки, але зараз цього немає. Ті хлопці, які захищали їх же і нас, не можуть пролікуватися так, як належним чином. Йдеться і про проблему забезпечення дровами сімей, де є загиблий учасник АТО або із інвалідністю. У нас 7 загиблих і померших, і 5 інвалідів другої групи, які вони, так би мовити, мали б забезпечити. В разі невиконання цих вимог атовці обіцяють перейти до рішучих дій, зокрема і протестів. Наїхав на пішохода. На Ужгородщині у селі Сторожниця п'яний водій насмерть збив людину, а потім ще зіткнувся з припаркованим на узбіччі авто. Пішохід помер у травмпункті Ужгородської клінічної лікарні. Його особа встановлюється. Винуватця аварії доправили до медзакладу, де зафіксували, що чоловік перебуває в стані алкогольного сп'яніння. У нього виявили 1,9 проміли алкоголю. Поліція розпочала за фактом смертельного ДТП розслідування.
Водій БМВ в Ужгороді зніс 3 електричні стовпи. Аварія сталася вночі 26 жовтня. За попередніми даними, причиною аварії стало нехтування водієм правил дорожнього руху. Правоохоронці наразі встановлюють точні причини автопригоди. 4 мігрантів з Індії затримали прикордонники на Ужгородщині. Люди намагались пробратись до Словаччини через гори Закарпаття. Їх затримали прикордонники Чопського загону біля села Гута Ужгородського району. Зупинили подорожувальників за 1200 метрів від кордону. Мандрівники, троє чоловіків та одна жінка, документів при собі не мали та повідомили, що є громадянами Індії. Мукачівська міська рада знову приймала рішення про добровільне приєднання до міста кількох сіл. Його ухвалили на позачерговій сесії міської ради. Також депутати затвердили план організаційних заходів щодо створення територіальної громади. Мої колеги були на засіданні, тож далі розкажуть про все у подробицях. Основним приводом скликати позачергову сесію Мукачівської міської ради стало голосування за приєднання до Мукачівської міської територіальної громади. Територіальні громади – сіл Лавки, Шенборн, Павшино, Нижній Коропець та Нове Давидково. Для того, щоб ми приймали дане рішення, яке ми зараз маємо приймати, у нас є правова підстава, це частина 6 статті 8.2 закону про добровільне територіальне громади, в якій сказано, що у разі відповідного якщо губернатор, обласна адміністрація задає позитивні висновки, ми маємо право приймати дане рішення. Але оскільки висновки негативні, фактично ми не маємо права приймати дане рішення згідно закону. На сьогоднішній день з відповіді, яку ми отримали з Закарпатської обласної державної адміністрації, що є дві відповіді, які може дати Закарпатська обласна державна адміністрація. А саме, позитивний висновок і негативний. Ні першої, ні другої нами не отримано. У ОДА кажуть, що свого часу відправили документи на доопрацювання. Є деякі розбіжності з діючим законодавством. Вони просто дуже спішили. Ми направили їм на доопрацювання. Їм ніхто не відмовив. Значить, ми чітко розписали, що, куди і як. Законом України ми чисто розписали, де не відповідає, в тому числі, земельному кодексу. Вони мають звернутися до Верховної Ради, поміняти межі міст, розширити межі міста, зужити межі району. Це не ми робимо, це норма закону. Тим не менше, на сесії все ж одностайно прийняли рішення про приєднання громад цих п'яти сіл до Мукачівської територіальної громади. За 31 проти утримався немає. Рішення прийнято. На позачергову сесію запросили і голів цих сіл. Фінансовий аналітик Іван Білащинець в першу чергу як житель міста не розуміє, що від цього об'єднання отримують саме мукачівці і для чого потрібен такий поспіх. Я як людина, яка проживає в місті Мукачів, перед тим хотіла би побачити економічну складову доцільності цього об'єднання як для містянина. Наголошую, як для містянина. Тому що жителі сіл, де сільські ради прийняли рішення щодо об'єднання, то вони рішають своє питання і, в принципі, вмішуватися в їх доцільності я не мав би бажання. Але як містянин я би хотів перед тим, як приймати таке рішення, то хоча б провести якесь обговорення, провести якесь опитування, чи є доцільність об'єднання з певної кількості громад, щоб економічна складова у нас була покращена. А відповідно виникає чимало питань з приводу такого об'єднання та кому саме воно вигідне. І залишається питання, чи зможе влада реалізувати обіцянки в селах, якщо фактично не виконується те, що обіцяли жителям міста, в тому числі і щодо благоустрою та стану міста. В Україні з початку опалювального сезону до теплоносія вже підключено 60% соціальної інфраструктури – шкіл, дитячих садків та лікарень і 45% житлових будинків. Про це заявив віце-прем'єр-міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко. За його словами, всього в Україні понад 15 тисяч шкіл, 18 тисяч дитячих садків і близько 2700 лікарень, які потребують централізованого опалення. У житловому секторі – 82 тисячі будинків.
Вирішення екологічних проблем навколо Солотвинського солерудника – головна тема чергового засідання проєкту «Імпродайрект», яке відбулось у Тячівському Солотвині. Нагадаємо, проєкт на 75% фінансується Європейською комісією Євросоюзу. І в його реалізації беруть участь 5 організацій – 2 з України, по одній з Польщі, Англії та Нідерландів. А присвячений він досконаленню системи менеджменту ризиків, стихійних лих і надзвичайних ситуацій. У цілому на Закарпатті, зокрема в Солотвині, де показник небезпеки наразі найвищий. Більше розкаже Вікторія Василенець. Колись потужне державне підприємство «Солотвинський солерудник» із шахтами та численною робочою силою, а нині – купа металобрухту, покинута на призволяще із карстовими проваллями та небезпекою навколо. Це коротко про ситуацію, яка склалася у Тячівському Солотвині і далеко не сьогодні. Вже більше 10 років, як соляні шахти закриті через підтоплення, однак досі несуть неабиякий ризик. Зараз лікувальні шахти, де видобували оцей соляний ресурс, мають жалюгідний вигляд. Аби вирішити проблему, повернути Солотвину хоч частину втраченого, а також не допустити катастроф та людських жертв, і запустили в дію новий міжнародний проект, що має назву «Імпродайрект». Власне, чергове засідання якого відбулося днями у багатому на солі селищі. Ми зібралися тут у рамках проекту, який на 75% фінансується Європейською комісією Євросоюзу. І в його реалізації беруть участь 5 організацій, а це 2 з України і по одній з Польщі, Англії та Нідерландів. Проект передусім присвячений вдосконаленню системи менеджменту ризиків, стихійних лих і надзвичайних ситуацій у цілому Закарпатті, зокрема в Солотвині, де показник небезпеки найвищий. Реалізація проекту покрокова і розрахована не на один рік. Однак результат, а це недопущення екологічного катастрофи, того вартує. Власне, має бути і певна стратегія та її розвиток, що й стало сьогодні найбільш дискусійним серед усіх зацікавлених сторін. Я працюю з Україною вже 2014 року. Проблема Солотвина була на моєму доску, коли прийшов запрос від Венгрії і українських властей по поводу допомоги, оказання допомоги по завершеній ситуації. Но то, что мне говорил мой коллега, я могу добавить то, что это не только природная проблема, это социальная проблема, это экономическая проблема, это безопасность. Но совместно, я думаю, что можно найти решение. Проект о том, чтобы разработать и посмотреть, какие у нас риски есть и как с этими рисками бороться, разработать план действий насчет того, что если возникнут снова какие-то, и как люди, и как население должен в этих случаях поступать. За участі експертів, керівників проекту, науковців, представників різних місцевих організацій та представників влади відбулося закрите засідання. Однак журналістам М-студіо вдалося отримати коментарі від учасників зібрання. В проєкті бере участь і польська сторона, яка збирається оцінювати ризики. Роль нашого інституту – це підготувати матеріали щодо геологічних небезпек, які вони збираються оцінювати. І ми вперше тут, в Солотвіно, зустрілися всі разом для того, щоб обговорити наш подальший план дій і вибрати основні напрями спільної роботи. Я завжди вірив в Україну, завжди вірив в те, що ми можемо хороше діло зробити, і місце, і потенціал. Так що думаю, що це можна вирішити. То, що потрібно улучшити координацію, обмін інформацією, то, що потрібно справити довір'я друг другу, починати як-то совместно працювати, а не мішати друг другу. Ми у пошуку дивокнопки, яку треба натиснути і зрештою достукатися до держави, до відповідного міністерства, до людей, аби поінформувати усіх, що тут небезпечно і наслідки можуть бути вкрай плачевними. Наразі ще особисто відчуваю велике співпереживання з місцевим населенням, тому що шахту закрили і люди втратили робочі місця, а у декого, як наслідок, пошкоджено і житло. Конечно, вот эту проблематику решим, и после того, как решится или параллельно, в Солотвине снова будет добыча соли, будет спелеотерапия и будет рекреация. Но если это снова будет, тогда Солотвино будет таким же, как было когда-то, будет процветать, у людей будет работа. Отож, Солотвино обране першим майданчиком, де випробують нову методику чи стратегію дій, а до їх розробки перші кроки вже є.
Україна посіла друге місце за площею угідь. Білоруський стартап OneSoil запустив інтерактивну карту сільськогосподарських полів, у яку включені 42 європейські країни та США. OneSoil використовує алгоритм з використанням штучного інтелекту для аналізу супутникових знімків, щоб детально визначити стан полів, тип вирощуваних культур, а також етап їх визрівання. За даними OneSoil Map, Україна посідає друге місце за площею угідь після Сполучених Штатів – 35,9 мільйонів гектарів при 2 мільйонах ділянок. На третьому місці розташувалася Франція. В країні 25,7 мільйонів гектарів, поділених на 7 мільйонів ділянок. В Україні, за даними компаній, найбільш активно площі засівають кукурудзою – 14,8 мільйонів гектарів, пшеницею – 5,5 мільйонів гектарів та травою – 4 мільйони гектарів. За сукупною площею полів лідирує Одеська область – 2,5 мільйони гектарів. Українські фермери відмовляються збирати врожай яблук через низькі ціни та засилля імпорту. Про це повідомляє «Агроньюз» з посиланням на дані аналітиків «Істфрут». Як наголошується, поки ціни на якісні українські десертні яблука продовжують знижуватися, супермаркети продають імпортний товар майже по 80 гривень за кілограм. Аналітики Української плодоовочевої асоціації оцінюють надлишок тільки десертного яблука на українському ринку в 160-200 тисяч тонн. Надлишок же яблука для промислової переробки навіть важко оцінити, особливо якщо врахувати, що світовий ринок яблучного концентрату знаходиться в кризі. Рятувальники з Хуцького Вишкова отримали новий пожежний автомобіль з Німеччини. Він приїхав до закарпатських вогнеборців з громади Гросапштадт. За сприяння благодійної організації «Карітас», інформує правління ДСНС Закарпатській області. На урочисту зустріч прибули народний депутат України Валерій Лунченко та депутат Закарпатської облради Мирослав Білецький, без сприяння та допомоги яких отримання цього транспортного засобу було б неможливим. Автомобіль укомплектовано гідравлічним інструментом, генератором, освітлювальною щоглою, рукавами різного діаметру. Серед переваг і те, що він характеризується високою прохідністю, що дозволить рятувальникам діставатися найвіддаленіших населених пунктів в умовах бездоріжжя. Свято автомобілістів та дорожників в Ужгороді відзначили виставкою авто, грамотами та концертом. Зокрема, автівки на будь-який смак можна було побачити на площі Народній. Що ж про професію автомобіліста розповідають самі учасники торжества, дивіться далі. У неї нульовий вихлоп. Вона, якщо завести машину, у неї нема димності. Безшумна машина. За кермо у габаритну машину та у дальню дорогу. Чи не щодня пан Сергій долає сотні кілометрів, аби доставити вантаж з України в Європу. Свою роботу водія та свій автомобіль береже як зіницю ока. Нині хизується автівкою на виставці транспорту в Ужгороді та розповідає про будні дорожника. Машина розрахована на екіпаж, два водія. Один може відпочивати на цій спалці, другий на цій спалці. І так ми проводимо потім рейс, робимо. Або двоє, або один. Так, машина дуже, дивіться, якщо сидить собі чоловік, підрегулював собі сидіння і все, їдеш задоволені маєш. Ці машини взагалі оборудовані, вже тут є датчик. Якщо сперед мене машина якась мене підріже, або що, ця машина стане мертво. А у нас водітелі, знає так, підрізав і втік, пішов, поблимав, що дякую, а моя машина вже стала. У важкій роботі шофера стикався з різноманітними ситуаціями. А чи не порушують правила їзди і самі водії? Контролюють все представники трансбезпеки. До повноважень Укртрансбезпеки, зокрема, входить контроль за безпекою на дорогах під час перевезення пасажирів та вантажів. Основними порушеннями, які є, це порушення режиму праці та відпочинку, відсутність дозвільних документів, провадження господарської діяльності без отримання ліцензії на право перевезення пасажирів та вантажів автомобільним транспортом. Напередодні професійного свята дорожників без порушень та перешкод на дорогах в Ужгороді розгорнули експозицію сучасних авто, автобусів, великовагових транспортних засобів та сучасної дорожньої спецтехніки. А керівники краю привітали автомобілістів зі святом. Вороніну Олександру Володимировичу!
Супроводжувала урочистості концертна програма, під час якої нагородили автомобілістів і дорожників. Окрім того, указом президента України почесне звання «Заслужений працівник транспорту України» було присвоєно генеральному директору ТОВ «Закарпат-Євротранс» Івану Романіку. Ну а, власне, свято автомобілістів та дорожників офіційно відзначають в останню неділю жовтня, з чим і вітаємо всіх причетних до дорожньої сфери. У ніч на неділю Україна переходить на зимовий час. Зазначимо, що Європейський Союз цього року вирішив скасувати переведення годинників на літній та зимовий час на підставі опитування громадян ЄС. Понад 80% респондентів виступили за це рішення. Тож Європейська комісія пропонує країнам ЄС назавжди відмовитись від зміни у часі у 2019 році. Проте комісія дала державам-членам час до квітня 2019 року, аби вирішити, за яким часом вони хочуть жити – зимовим або літнім. Ну а що закарпатці думають про доцільність переведення стрілок годинників та чи вже готові до зимового часу, знає Ірина Грабко. В Україні переводити час на одну годину вперед почали влітку 1981 року з рештою СРСР. З того часу виникало чимало дискусій з приводу доцільності переведення годинників. А в жовтні 2011 року Верховна Рада України навіть ухвалила рішення залишити літній час постійним. Проте через критику це рішення довелося скасувати. Знову про бажання відмовитись від переведення годинників заговорили у 2017 році. Та й досі ми живемо за літнім і зимовим часом. Люди кажуть, що не хотіли б два рази на рік переводити годинники. Мені кажеться, що краще б залишився літній час. Так важко перестраюватися. Я думаю, що не треба такого. То лишнє. Хай би так і оставили вже цей зимовий час, щоб він був постійно в нас. Уже не переходили на літній, не міняли. Для старших людей це дуже добре буде. Пояснюють таке ставлення тим, що доводиться деякий час звикати жити за новим часом, а у деяких містян погіршується самопочуття. Бо я тренер, і дітям вечором важко ходити на тренування. Ну, складніше. То я сказав би, що не дуже впливає на самопочуття, а так просто, що перестраюється. Я, наприклад, слава Богу, нічого не відчуваю. Але я знаю, що моя мама завжди скаржиться, коли оце от... Їй 80 років, вона вже це відчуває. Та я відчуваю, бо моя на серце хвора, то знаєте, я відчуваю на собі такий переломний період. Лікарі також відзначають, попри те, що в нас з'явиться додаткова година для сну, це не завжди добре позначається на здоров'ї. Адже до нового режиму деяким людям важко звикнути. Більш гостро часові зміни відчувають люди з різного роду захворюваннями. Здебільшого цей перехідний період триває десь від 7 до 2 тижнів. Найчастіше, в принципі, і це сприйняття цього перехідного періоду є чисто індивідуально. Особливо на то реагують люди, у котрих є проблеми лабільна нервова система, у кого хто схильний до депресії, хто схильний до астеноневротичних якихось проявів, люди з проблемами серцево-судинної системи, ті ж самі гіпертоніки, гіпотоніки, хто має аритмії, також дуже можуть реагувати на ці зміни часу люди, у котрих хронічні хвороби, котрі загострюються восени. Експерти кажуть, що перехід на зимовий час люди переносять легше, ніж на літній. Але організм людини все одно повинен звикнути до нового режиму. Якщо дотримуватися простих правил, дискомфорт від переведення стрілок годинника на зимовий час буде мінімальним. По-перше, не стресувати. Не дотримуватися режиму відпочинку, не перенавантажувати себе фізично, сприймати все позитивно, слухати позитивні новини, спілкуватися з приємними людьми, читати гарні книжки, дивитися фільми з гарним кінцем, радувати себе кольоровим одягом, вживати сонячні фрукти, оранжеві, апельсини, лимони, хурму і робити все те, що вам приносить задоволення. Тож дотримуйтеся порад лікаря і не забудьте у ніч 27 на 28 жовтня, 4-й годині ранку, перевести стрілки годинників на годину назад. У Тячі презентували книги на патріотичну тематику. Зустріч-презентація відбулася у місцевій галереї імені Шімона Голоші. Усі подробиці книжкової презентації вже за мить. У Тячеві відбулася зустріч-презентація книг на патріотичну тематику за участі політолога, експерта з питань гібридної інформаційної війни, донеччанина Станіслава Федорчука та публіциста, директора української видавничої справи Ярослава Іляша з Києва. Завітали до Тячева з метою поспілкуватися насамперед з місцевими активістами, з представниками влади, з представниками місцевих бібліотек і, власне, продемонструвати
нові книги, які були видані останнім часом, які презентувалися на останньому форумі видавців. Презентували книги про волю і характер, які надихали сучасних борців воювати за свободу та соборність України, зокрема, мова про збірку новел «Відплата» українського письменника Леоніда Мосендза, військового та учасника розбудови державності Карпатської України. Крім того, презентовані нещодавно переведена праця ідеолога українського націоналізму Дмитра Донцова «Патріотизм», «Подебратський полк армії УНР», кількох авторів та збірка статей, декілька слів про національні характери публіциста Ярослава Ілляша. Коротко дуже представили середовище. Це є Подебратський полк, це є біографії старшин Української Народної Республіки, які на запрошення чехословацького президента Томаша Масарика продовжили навчатися, отримали, по суті, повноцінну європейську освіту в Подебратській господарській академії. І, що найцікавіше, більша частина з них повернулася до Закарпаття, стали народними вчителями. Збірка статей, які здебільшого протягом минулих років застосовувалися на вишкільних патріотичних таборах громадської організації «Молодіжно-націоналістичний конгрес». Здебільшого тут статті стосуються національно-визвольної боротьби різних народів світу. У працях автори розкривають та культивують людські чесноти, величі духу, національної гідності та патріотизм. Говорили про сучасний партизанський рух на Донбасі, а також чому виникає сепаратизм і чого чекати після деокупації Донецька та Луганська. Наслідком сепаратизму, який ми маємо зараз на Донеччині, це війна гібридно-повноцінна, яка плавно переходить з гібридною повноцінно. Щоб він розказав, що дуже багато міфів в Закарпатті є, що от Донеччина, самі жителі Донеччини не воюють, не хочуть захищати Україну від агресора в особі Російської Федерації. То Станіслав розказав конкретно про сепаратизм. Йшла мова й про 80-річчя Карпатської України. Наразі триває робота над новим проєктом, переведенням книги Антіна Кущенського «Закарпаття в боротьбі». Це унікальне рідкісне видання, яке вийшло в Буенос-Айресі в Аргентині в 1981 році, накладом тільки 750 примірників. Тобто ми зараз працюємо над удосконаленням змістовного і редагуванням цієї книги. Тут надзвичайно цікаві спогади, живі, без купюр, людина, яка була учасником визвольних змагань, була підполковником армії Української Народної Республіки. Безпосередньо учасника цих карпатських подій, який жив більше десятка років на Закарпатті, починаючи від Заріччя Іршавського району, закінчуючи на Рахівщині у місті Білин і Ясіня. Ця книжка буде відновлюватися, тобто я думаю, що до ювілею книжка буде роздрукована і максимально поширена у бібліотеках Закарпатської області. Щодо решти презентованих книг, то багато з них в кінці зустрічі подарували місцевим бібліотекам та закладам освіти. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Потребує ремонту дорога до Олександрівки, чекає на нове покриття. Субсидії по-новому, хто отримає компенсації від держави. Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе, миру вам та затишку в оселі. Побачимось у наступних випусках.